Розстріл посеред білого дня. Все сталося ось тут, на березі річки. Зараз на місці вбивства працюють експерти. Поки що відомо небагато. Компанія чоловіків розпивала алкоголь, коли між двома з них виник конфлікт. А далі пролунав постріл. Куля увійшла під серце. Чоловік, розповідають очевидці, ще пройшов кілька метрів і впав як підкошений. Ну, ходять люди по городі вже непонятно з чим. Стріляють, кого попало. Не питають фамілії. Очевидці викликали медиків, але ті зарадити нічим не змогли. Чоловік, таки не отямившись, помер у кареті швидкої. Нікому він нічого не зробив, нічого не знає, чого це. Я оце як узнав, я їду з роботи. Мені дико, що таке в нас може случитися. І з нормальною, і з хорошою людиною. Що стало причиною фатального конфлікту, поліцейським ще належить з'ясувати. Поки що інформації обмаль. Хто стріляв, достеменно слідчі ще не знають. Зараз ми шукаємо зловмисника, на місці працюють слідчі, експерти і кінологи, які, власне, оглядають місце події. Говорити про те, чи є якась зброя, чи можливі гільзи, ми не можемо, тому що ще проводиться огляд місця подій. За попередньою версією, зброю зловмисник тримав у пакеті і під час пострілу її навіть не виймав. Зараз експерти металошукачами шукають гільзу, аби з'ясувати, з чого саме застрелили чоловіка. Нападник, ймовірно, забрав знаряддя з собою. Зараз його самого активно шукають. Якщо стрільця таки спіймають, йому доведеться відповідати за навмисне вбивство, а це до 15 років в'язниці.